Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, сама з України. Подивіться, кульбабка цвіте в грудні в Анталії. Ми зараз з вами дійшли до Біріма. Тут є університет, а знизу магазин. Ну, це магазин, якщо не помиляюсь, на 3 поверхи. Він не маленький, хоча я так з вигляду подивився, так, якась, знаєте, шпиндик. Ні, там багато всього є, і канцелярія, і постіль, і килими. Весь 2-й поверх в килимах. У Гун Хоум там також є посуд. Я дезодорант хочу глянути. Показали, що тут ніби не дуже дорогі. Ось якщо ви підете туди, там буде вулиця Гюлюк. Юля валить прямо на машини. Встигає. Так не робіть. Просто я зараз купила 2 кілограми корму для Аслана. Ось мені не дуже легко. При тому, що парасолька там. Тому я трішки поспішаю. Якщо чесно, я голодна. Юля не їла нічого. Так, ідемо дивитися дезодоранти. Трішки вам покажу Бірім. Пательня. О, будь ласка, скільки в нас тут парасолів. Які хочеш, Юля. Хоч приблизно ціну гляну, тому що, виходить, моя десь пропала. Нема ціни. Ну, це просто. Не люблю такого, знаєте. Ну, а ось. Що? 49,50. Просто ця парасолька на один раз. Мамочка. 150 лір парасолька. Мама дорога. Уявляєте, у мене парасолька. Ну, десь пропала. Я залишила, пішла і все. Нема. Ця така гарненька. 89,50. Ну, на крайній випадок цю куплю. У мене була така автоматом, і закривається автоматично. Піалочки 19,50, 14,50. Тарілочки 34,50, 19,50. А це сервіс, я думаю, що це за ціна така? 899. Це на 24. Не персони, а мені здається, 24 всього. Предмети там має бути. Так, свічки. Подарункова всякі. Косметика. Тут завжди була. Тут якісь турецькі фірми, які навіть, ну, рідко де можна зустріти. 12,50 пилочка. Нормальна ціна. Дезодоранти ФА 39,50. Ну, такі я не беру, вони мені взагалі нічого не тримають. Ну, вам видно ціну 26,50 ФА. 39,50, 34,50, 42,50, 34. Коротше, мені сказали, що тут дешевше. Ні, тут не дешевше дезодоранти. 39,50, ні. Я останній раз брала в Ватсонсі, просто там якась сума береться, і тоді воно на знижках, то по 20 лір. Нормальний дезодорант, як дезодорант. Це ж не парфуми, знаєте. Парфуми там вже так, вибираєш, має точно підійти. Так, я перевіряю ціни, знаєте, по Нівеї. 69,30. Ніфіга собі. Ціна. Треба буде зайти в мій магазин оптовий. По чому там зараз продається? Треба накупляти, знаєте, коли було по 30. Ну, то ми всі такі розумні. Ми теж, Юля, купили долар, коли він був по 8. Угу. Це я кажу для України. Для Туреччини це коли він був хоча б по 2 ліри, да? А зараз 18. Та, не смішно зовсім навіть. Це турецька косметика. Не можу вам нічого сказати. Ні разу не брала, не пробувала. Мені дарують косметику таку дорогу, хорошу. Так, прокладки 34,50. Ну, я хоч по цім якось порівню, знаєте, що дорожче, що дешевше. Ага, і тут з'явилась бюстгальтера. Вже давно. Ну, там така нижня білизна. Цікаво. А тут ось така. Не можна приміряти. Це дуже дивно, тому що в спеціалізованих магазинах можна приміряти лівчики. Не можна приміряти майки, а можна приміряти лівчики. А тут я зрозуміла, що не можна. Ну, це, ну, як ти зрозумієш? Це неможливо. Підходить тобі, косточки давлять, не давлять. Ну, великий вибір. Такі топічки. Ну, колись тут вважався не дуже дорогий магазин. Зараз, я не знаю, не скажу.
Так, я все правильно вам сказала, бо думаю, знаєте, а вдруг я помилилась. Тут не можна приміряти. Ви проходите на Шарампонь, там є професійний магазин. Будь ласка, приміряйте скільки хочете. І в всіх професійних магазинах, саме які продають бюстгальтера, можна приміряти. Тут ні. 27,50. 13,50 для діток. Не знаю, знаєте, це може розтягнутися. Я беру на базарі фірми стамбульської. Я вам багато раз показувала все. Вилетіло з голови, як називається, дуже гарна якість. Тому на таке я не дивлюсь. Але будете знати, що тут майки є. Тут є також, бачите, плафони. Я все-таки купувала в Баусхаус. Там вони дешевші. Ну, ті, що мені потрібно було. Таке щось я не дуже люблю. Чому? Тому що низькі потолки. І якщо ви дуже високі берете такі довгі люстри, то автоматично потолок стає ще нижчим. Тому я в мене такі простенькі. Будь ласка, посуд, який хочете. 24,50 тарілочка. 19,50. Коли лише починалася школа, тут було все завалено канцелярією. 24,50. Тут вже 29,50, 19,50. Ну, тобто, бачите, змінюються ціни. Рушників повно. 50, коротше, 60 лів маленькі. Мамочка, отут у ціни. Також є постіль. На верхньому поверсі килими. На нижньому все, весь пластик для будинку. Так. Можете зайти подивитися сюди, звичайно, постіль. Порівняти собі. Юля попрала. Так, теж і матрас. І воно в мене стягнулося в два рази. Зрозуміли, да? Я хотіла попрати, купити ось таке наверх. І думаю, все, я буду модна. Угу, модна. Будемо розтягувати, пробувати. Тому що я не знаю, у мене 2 на 2, його навіть стандартного в продажі немає такого. Будете знати, при високих температурах не потрібно такого прати. Ви скажете, Юля, а ми знаємо. Я кажу, а ви молодці. А Юля дурочка з переулочка. Бачите, не маленький магазин, просто ми так швидко пройшли. Бо Юля їсти хоче. До речі, я надіюсь, вам не потрібно, але якщо так, то тут є такі аптеки, де продається спеціальні. Ви бачите, що там різне-різне. Тому що в звичайних аптеках такого немає. Ну що я вам скажу, ми вийшли на Шарамполь. Ось одна сторона Шарамполя. І наверх це йде Сігор там, базар Чаршамба. Мені сказав, що він каже, це дуже далеко, ви підіть на головну вулицю, там все це, я знаю це діло, я поки вийду на головну вулицю, поки пересяду на автобус, це буде дуже довга пісня, тому я пішла пішки. Вирішила вам підняти настрій таким чудовим морем, це в перерві між засіданням АСАМу, я пішла на море, це на лімані, і думаю, познімаю рілс. І під час зйомки я просто підійшла до рибака і взяла вудочку і почала, знаєте, закидати. І думаю, Юль, ти нормальна? От він тебе не знає. Ти його не запитала нічого, чи можна, чи ні. Ти тупо віджала вудочку. Розумієте, вони вже навіть не дивуються з нас, туристів. Вони розуміють, що у нас не всі, напевно, вдома. Ну, в крайньому випадку, в мене так. І тому не треба дивуватися, коли до тебе підходять люди і забирають в тебе вудочку. Все нормально. Ні, реально, дуже вдячна місцевим, які розуміють нас з півслова, навіть коли ми нічого не говоримо. А вам я дуже вдячна, що ви заходите на канал, пишете мені коментарі, ставите вподобайлики, підписуєтесь. Я всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Слава Україні! Цілую вас!